Як вже зазначалося, свої нюанси у виборчий процес внесла пандемія. Наразі ми знаходимося біля факультету післядипломної освіти. Тут, біля дільниці, зібралося щонайменше 50 осіб, які чекають своєї черги здійснити волевиявлення. Причина – можливість перебування на дільниці лише 4 виборців. Люди обурюються, до черг готові не були. Чекати по півгодини, щоб потрапити на дільницю, та ще й в таку погоду – не найприємніше проведення часу. Черги однозначно, що очікувані. Як це? Черги і так. Зараз люди з церкви йдуть, по-перше. По-друге, пандемія і таке маленьке приміщення, забите людей. Я не знаю, яка там дистанція. Ви там були всередині, бачили? Там немає дистанції, немає нічого. Тобто, ну, це цирк трошки. А хтось до такої ситуації поставився з розумінням. Все добре, все прекрасно. Секретар ДВК пояснює, площа приміщення, де проходить процес волевиявлення, надто мала, а тому пускати на дільницю можуть лише певну кількість людей. На рахунок черги через дану ситуацію ми вимушені людей тримати на вулиці, так як всередині можуть знаходитися тільки 4 особи. Втім, сподіваються, до вечора явка буде високою, а бажаючих здійснити волевиявлення не злякають ні черги, ні погода.